Котлован глибиною у кілька метрів викопали у Рівному між оздоровчим комплексом та виходом на пляж Басівкутського озера. Компанія-забудовник, яка зводить неподалік житловий комплекс, у такий спосіб вирішила облаштувати автомобільний заїзд на цю територію. Заглибина одразу привернула увагу місцевих, а у депутатів виникли питання щодо законності дій забудовника. Сьогодні на місці зібралися представники комісії з питань хаотичної забудови – від міських обранців до представників ДАБІ, щоб перевірити законність будівництва. Питання полягає в тому, що даний об'єкт відноситься до класу наслідків сестри. Так. Державний інспектор містобудування виданий дозвіл на виконання будівельних робіт. Відповідно, на нашу інспекцію він не видавався. Проектну документацію у нас немає. Представник забудовника Сергій Качановський водночас заявив, що має усі необхідні документи для проведення будівельних робіт, починаючи з містобудівних умов, закінчуючи дозволом Департаменту інфраструктури та благоустрою. А також пройшли необхідну експертизу об'єкта зі значним класом наслідків, що є обов'язковою умовою перед початком будівництва. Цей дозвіл був отриманий в Києві. Що ми зробили? Ми отримали містобудівні умови. Після містобудівних умов ми отримали дозвіл по СС3. Пройшли експертизу, отримали дозвіл. Де в зазначених, кругом ділянок була, цей виїзд був зазначений. Кругом. Він знаходиться навіть в СС3, в документації, яка здана в ДІА. Вирити котлован, зі слів забудовника, було потрібно, щоб організувати круговий об'їзд навколо майбутніх новобудов. Сергій Качановський зазначив, що територія залишиться загальнодоступною і міську землю ніхто не захоплює. Тут не буде ні шлагбаумів, ні заборон по проїзду. Додає, що цей заїзд був на картосхемах самого початку на стадії проекту. Забудовники погодили проектну документацію з пожежниками, а також розробили та погодили проект дорожнього руху з поліцією. Цей прохід по кругу і проїзд – це є псевдокільце. Якщо хтось проїхав, це дорога не закритого типу, не тільки до будинку, а псевдокільце, по якій можна буде проїхати і прийти будь-якому громадянину. Вона не закривається. Земельна ділянка, на якій здійснюються роботи, належить місту і закріплена за комунальним підприємством ТРЕС зеленого господарства. На думку представників комісії, споруджувати тут виїзд забудовник не мав права. Сторони домовилися призупинити усі роботи на тиждень, поки усі контролюючі органи ознайомлюються із документами та наявністю дозволів. Забудовник пообіцяв взяти паузу. Департамент також і архітектура вибере всі документи, які потрібно впорядкувати. Він покаже, як має виглядати після того сам проєкт весь цей, тобто це має бути безпосередньо, так як він в усній формі нам повідомив, що має бути опорна стінка, має бути перехід, тобто має бути вкладена повністю приведена до ладу благоустрій, і тільки після того він зможе тоді допрацювати. Додамо, що будівництво на цій ділянці розпочали у 2021 році. Тут планується зведення 3 багатоповерхівок, об'єднаних з 3-поверховим підземним паркінгом. Якщо ж законність облаштування автомобільного виїзду не буде підтверджена необхідними дозволами, інвестора змусять засипати котлован. Представник забудовника заявив, якщо комісія заблокує будівництво, будуть позиватися до суду. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.